Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. У Миколаєві з вікна 5-го поверху, натиснувши на москітну сітку, випав 6-річний хлопчик. Дитина знаходиться в лікарні. Йому видалили селезінку, а зараз намагаються викачити повітря з легень. Його стан лікарі оцінюють як важкий. Так, я просто ходила посуду мити на кухню, я не бачила. Я вже услышала, коли дочка почала кричати і плакати. Я виходила мити посуд на кухню. Я не бачила. Я вже почула, коли донька почала кричати і плакати, і каже, що брат з вікна випав. Лікарі кажуть, що стабільно, поки повітря ще в легенях, стоять катетери. Вони ще поки не знають, треба буде операція або не треба, але сказали швидше за все, що треба буде. Вони поки займаються легенями. Це поки найважливіше, щоб дитина змогла сама дихати. Він зараз поки ще на кисні, тому що йому поки ще важко самому дихати. Дитина знаходиться в ремонтному відділенні в обласній дитячій лікарні. Дитина зараз без свідомості, там медики оцінюють як вкрай важкий, але дитина отримала цю необхідну медичну допомогу і зараз під піклуванням лікарів. Щодо прогнозів, поки медики не поспішають робити прогноз, тому що у дитини політравма. Це дуже важкий випадок, але ми надіємося на те, що все буде добре. У ніч проти неділі 29 липня на вулиці генерала Свиридова в Миколаєві стався інцидент, в результаті якого ножове поранення отримав місцевий житель. У поліцію подзвонили жителі прилеглих до місця події будинків. Вони повідомили, що біля будинку номер 8 чутні крики, лайка та постріли. Прибули на місце екіпаж патрульної поліції, виявив на місці події чоловіка із пораненням. Швидка зафіксувала у потерпілого кілька ножових поранень, в тому числі одне проникаюче поранення черевної порожнини і ножове поранення шиї. Потерпілому на місці надали невідкладну медичну допомогу і госпіталізували в лікарню. Його стан оцінюється як важкий. За деякий час поліцейські за вказаними свідками та потерпілим прикметами затримали недалеко від місця події невідомого чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у скоєнні даного злочину. При зовнішньому огляді у затриманого було виявлено пістолет. У Миколаєві у виставковій залі будинку художника відкрилася виставка пам'яті народного художника України Миколи Бережного «Мій корабельний край», приурочена до 80-річчя митця. Ідея відкриття виставки належить дітям народного художника України Миколи Бережного. Експозицію готували 2 місяці. Найбільше часу витратили на відбір робіт. Їх в майстерні після смерті художника залишилось 7 сотень. В експозиції 45 робіт, написаних пастеллю та акварелью. Картини, які зараз знаходяться на стінах цієї зали, виставляються вперше. Написані Миколою Бережним у 70-х роках, вони зображають індустріальний Миколаїв тих часів. Він створив цілий архів і, звісно, по ящикам. По роках були розподілені ці роботи. До цих робіт він не повертався, намагаючись робити нові і нові. Це нормально для будь-якого художника – створювати щось нове. На відкритті виставки друзі та рідні Миколи Бережного. Вони в футболках з зображенням однієї з його картин. Колеги по цеху пригадують, яким був художник. Тетяна Купцова серію з зображенням індустріального Миколаєва бачить вперше. Коля дуже багато працював і був требовательним художником. Він робив такий жорсткий відбір і на виставці виставляв не так багато своїх робіт. Потім довіряв останнім, так сказати. Коля дуже багато працював і був вибагливим художником. Він робив такий жорсткий відбір. І на виставки виставляв не так багато своїх робіт. Довіряв останнім, так би мовити. А ось тут, адже Микола Федорович – шістдесятник, і дуже-дуже багато робіт, якщо пройти виставкою, дуже багато цікавих таких моментів. Коли працює у плоский лист, коли будується робота на ритмі – все це дуже цікаво. Виставка працюватиме місяць. В планах у організаторів повести експозицію до Києва. Марія Савицька, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому це всі новини. Повернемось о 8:30. Залишайтесь з нами.